Смачно, красиво і корисно. Історія гастрономічної кухні розпочинається у Форті. Це сучасний гастромаркет у передмісті Луцька в торгівельному центрі «Баобаб», що в Рованцях. Завітавши сюди, ви побачите різноманіття приготовлених страв, свіжих овочів та фруктів з різних куточків світу. І головне – усе це найвищої якості. Це якість продукції, якість сервісу. Дві якості, які ми хочемо надавати нашим гостям. Гості – саме так називають тут покупців. Адже гастроматик приготує, як в ресторані, вашу улюблену страву. Наш бренд-шеф – це людина, яка працювала, формувала меню тільки для ресторанів. Це симбіоз. Ми створили власне виробництво, підійшли спочатку до сировини, від пошуку найкращої сировини, потім власне виробництво у нас знаходиться саме в магазині, яке створює страви, і ми їх прикрашаємо вже на вітрині, подаємо. Родзинкою гастромаркету є й те, що тут унікальні копчені страви з натуральними складниками. Окрім цього, ви можете приготувати на грилі обраний шматок м'яса чи риби. Це меню гриль, шашлики, також можете прийти і замовити щось з вітрини, яка знаходиться з риби там, або з м'яса стейка, вам його посмажать, поки ви прийдете, будете обирати собі вино на вечері. І не лише м'ясо та смачні салати чекають на вас до вечері чи обіду. Це починаючи від м'ясних напівфабрикатів, від заморожених напівфабрикатів, від копчення, ми коптимо свою рибу, робимо свої м'ясні напівфабрикати. Якщо багато мереж, ну як мені здається, наскільки мені відомо, роблять наголос на ціну, ми робимо наголос більше на якість. Якість приготовленої продукції колектив «Форти» перевіряє на команді закладу. Спершу дегустують, а вже потім пропонують ідеальний варіант для покупця. У нас є напівфабрикати власного виробництва. У нас є курячі стріпси, які можна вдома приготувати, є шніцеля січені в сирній панировці, є котлета по-київськи, є вже готові страви, бендерики, три м'яса і курка з сиром, які можна розігріти як в мікроволновій польовій печі, так можна і на сковорідці. У нас є дуже великий вибір напівфабрикатів вареників, пельменів. Окрім традиційних страв, тут ви знайдете чорні пельмені з каракатиці, червоні, шоколадні та жовті вареники. І це далеко не кінець, чим вас здивують. А якщо ви придбаєте продуктів на суму 500 гривень і більше, зможете принести додому повний великодній кошик смаколиків. Ви отримаєте можливість виграти великодній кошик. Скажу більше, що цей кошик буде того вартий. У гастромаркеті ви вже можете обрати всю продукцію та атрибутику до свята, знайти власний імпорт алкогольних напоїв, обрати з понад тисячі акційних продуктів, те, що потрібне вам. І головне, разом з командою закладу відчути, що таке «Форта». Це сила. Ми вважаємо, що наша команда є сильною. І працюючи над цим проєктом, ми зрозуміли, що ми сила. Свою оцінку гастромаркету вже дали перші гості. На районі супермаркету не вистачало кулінарії, це буде тут актуально, тому що ввечері всі їдуть і тут немає людям часу готувати особу, бо всі на роботах цілими днями, тому класно. Так, якби мені з дітьми, то дуже, дуже практично і дуже класно, що і свіжа продукція, і випічка, і все. Ми дуже задоволені. Акції, дегустації, відкриття кулінарії світу чекають вас у торгівельному центрі «Баобаб» в гастромаркеті «Форта» за адресою Рованці, вулиця Ранкова, 2.